На 246-му кілометрі автодороги Київ-Чоп завершують встановлення системи зважування у русі. Сьогодні її планують запустити у тестовому режимі, а вже на наступному тижні роботи планують завершити. Для чого потрібна ця система та як працюватиме – далі у сюжеті. Розумна система зважування у русі збирає інформацію про дату та час проїзду транспортного засобу, його габаритні розміри, загальну масу та розподіл по осях. Фіксуються температури повітря та дорожнього покриття, також смуга та напрямок руху, швидкість руху та державний номерний знак. Верхня частина, на якій знаходяться камери фіксації номерних знаків, бокової фотофіксації та визначення габаритних параметрів транспортного засобу. Та нижньої частини, де відбувається сам процес зважування. Працює система цілодобово. Унеможливлює корупцію, не залежить від присутності чи відсутності інспектора на дорозі. На першій індуктивній петлі йде детекція транспортного засобу, відразу фотофіксації та визначення довжини транспортного засобу. Далі для більшої точності цієї системи будується в мінімум трьох лініях зважування. Тобто зважування відбувається поосно, надалі воно сумується та визначається середнє арифметичне значення. Також додатково встановлюються п'єзосенсори для визначення з'їздів, об'їздів та можливого уникнення процесу зважування. Первинна інформація оброблюється уже на контролері зважування. Далі шифрується та по закритому каналу передається на сервер для подальшої обробки. Ця система потрібна для того, щоб зменшити перенавантаження транспортних засобів. Норма перевезень в Україні від 40 до 44 тонн в залежності від категорії вантажу. Однак деякі перевізники цього не дотримуються. Перенавантаження іноді сягає до 100 тонн. Система зважування у русі чітко фіксує такі порушення. Відбувається перевищення, тобто відразу цей пакет даних позначається як червоний, тобто відбулося порушення. Він передається на загальний сервер до замовника. Замовником є державне підприємство фінансування інфрапроєктів. Це перевищення вантажу оштрафують. На 8,5 тисяч гривень за перевищення на 5-10%. Штраф у розмірі 17 тисяч гривень за перевантаж на 10-20%. У інших випадках порушення ваги фури доведеться сплатити 34 тисячі. Штрафувати та стягувати плату з порушників буде «Укртрансбезпека». Ці кошти планується зараховувати до Державного дорожнього фонду України. Марина Ткачук, Всеволод Мірошниченко, телеканал СК1.